Шановний Володимире Борисовичу, я вітаю вас. Дякую, що ви в своєму щільному графіку знайшли час на це інтерв'ю. Мене звати Ірина Зейка, я представляю Миколаївську дирекцію Національного суспільного телебачення України. І моя колега, шеф-редактор телеканалу «Март» Марина Михайловська. Вітаю вас. Вітаю. Уряд сьогодні впроваджує чимало реформ. Я думаю, що ми про них обов'язково поговоримо, але почати хотілося б трошки з іншого, бо будь-які реформи дуже важко, я думаю, впроваджувати, коли в країні немає законності, коли є корупція. Тому питання трошки таке і про Миколаїв, і про Україну взагалі. Я думаю, що ви пам'ятаєте ті скандали, які здійнялися тут рік тому, коли затримали заступника голови, тодішнього голови Миколаївської облдержадміністрації Миколу Романчука. Тоді нам тут поміняли і очільника поліції, і прокурора. І тоді був тут Юрій Луценко, коли він представляв нам нового прокурора. Він сказав, що тут у нас панує не українська влада, а криміналітет, і з цим буде покінчено, і це все буде вирішено. Але і назвав, що це мультик, і там є його якісь бізнес-партнери, але вже в січні вже новий прокурор сказав, що всі справи десь втрачено, що їх немає. І сьогодні, в принципі, в цьому плані майже нічого не змінилося. Ваша думка, як взагалі нам, хто панує в країні, хто панує на Миколаївщині в цьому плані, і що з цим робити? Я хочу сказати, що ви правильно сказали про законність і про рівність перед законом. Питання там судової системи, яка має високий рівень довіри суспільства, це питання дуже важливе для всіх нас, оскільки людина, неважливо, де вона працює, має отримати доступ до справедливого суду. Сьогодні говорити про довіру до суддівської системи не приходиться, і в цілому всі інститути влади, вони тільки проходять зараз своє становлення, на мій погляд. І є багато питань у суспільства щодо довіри, тому публічність, відкритість і відповідальність – це те, що може привести людей, дати людям віру в тих, кого вони приводять до влади, там, чи на місцевому рівні, чи на центральному рівні. Зараз триває реформа Верховного суду, і я думаю, що ця реформа повинна дати можливість людям отримати доступ до правосуддя. Важко мені давати оцінку вашим тут затриманням. Я не є правоохоронцем. І мене немає достатньої інформації для того, щоб говорити, там, хто злочинець, а хто ні, це може сказати тільки суд. З іншого боку, те, що я сьогодні побачив в регіоні. Ну, по-перше, я приїхав сюди з робочою поїздкою, а мене цікавить питання національної економіки і як розвивається економіка в регіоні. Мене цікавить питання інфраструктури, те, що нам потрібно будувати і на Миколаївщині, в тому числі і дороги. Мене цікавить питання, пов'язані підготовки до зими вашого регіону. Взагалі можу сказати, що процес підготовки триває. Хоча моя особиста думка, не хочу нікого критикувати, я подивився на Миколаїв, так як я проїхав. Ви знаєте, ну, місто не доглянути, на превеликий жаль. Хоча прекрасне місто, місто корабелів. І я можу сказати, що, на мій погляд, в умовах децентралізації фінансової, можливо, більше приділити уваги і зробити місто, знаєте, щоб воно просто блистіло. Я говорю про це, як, можливо, і в минулому міський голова, але я бачу дороги, міський транспорт, площі, сквери. І я розумію, в тому числі, от сьогодні поговорив з підприємцями, я думаю, що є багато питань щодо підтримки підприємництва в регіоні в самому. Я поставив це завдання перед головою адміністрації обласної. Треба проаналізувати проблеми бізнесу, де потрібно підтримати. Ви маєте унікальне розташування, ви маєте унікальні підприємства. От я був на декількох підприємствах і можу вам сказати, що ви починаєте відновлювати, наприклад, Ніболон починає відновлювати суднобудування. Це дуже важко і дуже важливо. Я буду повністю підтримувати розвиток річного транспорту в країні. Це дуже важливий теж елемент розвитку національної економіки. У вас аграрний регіон, багато альтернативної енергетики сьогодні будується. До речі, що важливо, що в цьому році, завдячуючи
Тому, що ми в минулому році розпочали програму будівництва доріг, ви в цьому році вже здасте в експлуатацію 70, більше 70 кілометрів доріг в регіоні. Це небагато, але це, ну, можемо сказати, що в минулому році було всього 10, а попередніх 5 років, напевно, не було жодного кілометра. Зараз ситуація відновлюється. Взагалі, можу сказати, що от те, що ви сказали, і правосуддя, і економіка, про яку я говорив, і інфраструктура, і освіта, і охорона здоров'я потребують змін. І ці зміни я називаю капітальним ремонтом країни. Просто ми не всі ще... От ми можемо розуміти, в якому стані сьогодні знаходиться, наприклад, охорона здоров'я. Я був в лікарні зранку, зустрічався з лікарями. Вони говорять, що ми чекаємо реформи, ми хочемо змін. Ну, правильно, тому що за такі гроші, як працює сьогодні лікар, йому важко працювати. При тому рівні надання медичної допомоги, сьогодні бути здоровим, якщо, не дай Бог, захворів, теж дуже важко. Але я що хочу сказати? Я думаю, що у вас українська влада, ви прекрасне українське місто. Перед вами стоять багато завдань, багато роботи, треба навести лад в своєму домі. Тут немає жодних заперечень. Я, як прем'єр-міністр, буду підтримувати, допомагати. І я бачу безпосередньо зсередини країни, я бачу, що ми можемо економічно зростати, ми можемо піднімати людям зарплату, ми можемо піднімати людям пенсії, ми можемо забезпечувати субсидіями тих, хто має невеликі статки, ми можемо будувати дороги, ми можемо робити багато речей, можемо відкривати нові підприємства. Настав час от такої відповідальної політики, тому що я коли аналізую, наприклад, що було раніше, то я вважаю, що великим ворогом є дійсно і корупція, і зловживання, і некомпетентність влади, і політиканство. Коли політики просто, знаєте, грають словами, а за цими словами немає ніяких дій. От це має відійти в минуле і має бути зараз культивування такої справжньої національної політики. Україна має бути сильною, розвинутою країною. І саме головне, що ми можемо це робити, розумієте, і не використовувати цю можливість. Це просто величезний гріх перед всіма поколіннями, і минулими, і прийдешніми. Ось ви згадали про місто Корабелів. Напевно, багатьом городянам буде цікава ваша думка щодо перспектив Миколаївського суднобудування. Чи планує держава використовувати можливості державного підприємства «Завод імені 61-го комунара»? І хто і коли має розрахуватися з величезними боргами? Там борги на заводі. Я сьогодні зустрічався з колективом, мені передали звернення. Моя думка особиста щодо цього. Ну, по-перше, це питання концерну «Укроборонпром». 22 числа я направляю сюди і керівника «Укроборонпрому», і буде голова адміністрації. Мають збиратись колективом, вирішувати, яким чином погасити цю заборгованість. Але там було інше питання щодо тиску на уряд, щодо продажу корвету, який будується. І я коли почав вникати в це питання, тобто дати дозвіл на продаж, я вважаю, що це питання дозволу на продаж носить абсолютно корупційні ризики. Більше того, я вважаю, що у нас можуть бути проблеми з тим, що невідомо, яка країна чи може заявитись на купівлю цього бойового корабля. І тому я звернувся до Національної поліції, щоб провели перевірку. Не треба спекулювати. Я говорю відверто зараз абсолютно. Я говорю це людям сьогодні. Я нікому не дозволю маніпулювати державним інтересом, прикриваючись проблемами людей. Тому треба знайти інші варіанти, інші рішення, які дозволять погасити людям зарплату і запустити будівництво суден. Це дуже важко. Відновити суднобудування в країні надзвичайно важко. І тому, чому я чіпляюся у такі навіть невеликі підприємства, хоча ну, не було там 700 сьогодні корабелів будуть працювати, чому я за них чіпляюсь? Тому що вони є початком. На базі цих малих підприємств будуть виникати великі підприємства. Як тільки ми будемо розвивати судноплавство по річці, по Дніпру, одразу ми зможемо нарощувати власний флот. Це ж не тільки перевіщення товарів, це і транспорт для територій, які мають безпосередній доступ до українських рік. Це все до українських річок. Це все є розвитком національної економіки. Треба модернізувати портову інфраструктуру. В чому проблема сьогодні, наприклад, Миколаївського порту? Він є неконкурентним. Прекрасний порт, прекрасна інфраструктура, але тарифи у цього порту вищі, ніж у будь-яких таких подібних аналогічних в світі портах. Що це означає? Це означає, що його треба дерегулювати, його треба відкрити для бізнесу. Це нові робочі місця,
це розвиток, знову ж таки, економіки, це надходження в ваш бюджет, бюджет вашого міста, вашої області, це врешті-решт будівництво доріг в країні і в регіоні в тому числі. Тобто все дуже взаємопов'язано. Я сьогодні зустрічався з підприємцями, ну багато питань, багато питань. Обленерго там когось не підключає, облгаз десь комусь там щось блокує, земельники якусь землю не виділяють, хтось прийшов зайвою перевіркою з контролюючих структур і так далі. Так не буде. Я хочу на цьому наголосити, що так бути не може. Має бути створені нормальні умови, не стресові умови, а нормальні умови розвитку бізнесу. Якщо бізнес чесний, його треба моніторити на відстані, щоб він не став на шлях зловживань. А якщо тіньовий бізнес, будь ласка, але треба дуже чітко, аргументовано проводити свою роботу, я маю на увазі правоохоронних органів, а не так, як це відбувається іноді зараз, що приходять там з обшуками, перекриттями бізнесу і так далі. Я буду з цим категорично не згоден, буду з цим боротися. Більше того, ми створили в країні Офіс управління інвестицій, поки що це центральний офіс, і керівник його, цей радник прем'єр-міністра мій, є уповноважений уряду з питань бізнесу. Зараз я визначив з міністерств по одному заступнику профільному, які будуть курувати питання розвитку економіки і підтримки інвестиційних проєктів. Далі треба цю мережу розвивати по всій Україні для того, щоб і це відповідальність теж голів обласних адміністрацій. І я буду від них цього вимагати, щоб вони чітко мали абсолютно повний перелік всіх нових проєктів, які будуються, які створюються, модернізуються, і їм допомагали. Допомагаючи цим підприємствам, ми допомагаємо національній економіці, робимо сильніше нашу країну. Це надзвичайно важливе питання. Володимир Борисович, ще таке питання. Миколаїв вже десятиріччя, мабуть, чекає на об'їзний міст, який дуже важливий, дуже місто потрібний, тому що у нас тут справді через центр міста проходять державна така траса, да, і ті ж агротрейдери її руйнують постійно. Чи буде це питання якось вирішено? Чи дочекаємось ми? Я розумію, що названня японського проєкту за рахунок японських коштів. На всіх рівнях, де потрібна підтримка прем'єр-міністра, у вас вона є. Я підтримую цей проєкт. Треба, щоб більш активно діяв тут ваш муніципалітет, який ви обираєте, і це ваша влада. А з головою адміністрації ми сьогодні це питання проговорили про максимальне сприяння. З мого боку буде повністю підтримка цього проєкту. Коли це може бути? Мені важко відповісти в термінах. Це більше, напевно, треба надати відповідь ваша місцева влада. Але я все зроблю для того, щоб жодного там тижня не було затримок. Скажіть, будь ласка, а про терміни, коли миколаївські дороги Миколаївської області приведуть до ладу, ви можете щось сказати? Які можуть бути це терміни? Я розраховую, що за 3 і 5 років українські дороги стануть зовсім іншому якості. Ну от дивіться, ми зараз розпочинаємо вартість 5 мільярдів на будівництво доріг Львів, Миколаїв, Херсон. Львів, Одеса, Миколаїв, Херсон, да? Тобто траса. Я думаю, там 3-4 роки вона може бути побудована. Вартість 5 мільярдів в цьому році, от зараз, ми виділили 800 мільйонів. Тобто ми розпочинаємо будівництво, реконструкцію, я би сказав, цієї дороги. Далі, Миколаїв-Кропивницький. Вона зруйнована дорога абсолютно. Зараз завершується вже проєктування в цьому році. Завершуються всі експертизи і буде, напевно, проведений тендер в цьому році. 1 мільярд 600 мільйонів вартість. Сьогодні ви здасте, я сказав, 70 кілометрів доріг, 48, повну ділянку, 48 кілометрів в цьому році ви здасте в жовтні місяці. В одному із напрямків важливих, які об'єднують там 3 райони, наскільки мене інформували керівник області. Далі у нас на Кривий Ріг, дорога Миколаїв-Кривий Ріг, теж зараз є в проєкті реконструкція. Тобто фактично, я наголошую, за 3 роки ситуація зовсім зміниться в Україні і дороги будуть нормальними. За 5 років вони стануть кращими, і за років 7, я думаю, що взагалі в цілому ситуація буде так фундаментально вже зовсім іншою. Я не бачу проблем з точки зору будівництва доріг. Як ви знаєте, я прийшов працювати в уряд в квітні місяці. Для мене особисто, як прем'єр-міністра нашого уряду, це є абсолютний пріоритет будівництва доріг. Це, знаєте, дороги – це життя. Тобто і економічне, і якість, і так далі. До речі, треба займатися предметною безпекою на дорогах, тому що особливо ніхто цим питанням не опікувався зараз.
буде стратегія безпеки, забезпечення безпеки на дорогах, розроблена Укравтодором. Тобто, по великому рахунку, можу сказати, що дороги будуть в дуже доброму, гарному стані. Обіцянка прем'єр-міністра. Обов'язково. Ми почали в минулому році, я ж прийшов одразу, сказав про те, що ми будемо будувати дороги. Можливо, хтось говорив, там, що я говорив з перебільшенням, але сьогодні, я думаю, що вже нікого немає сумнів. В кожній області сьогодні будуються дороги, в кожній. Не стільки, скільки я би хотів за обсягом, але це очевидний факт. Ми розпочали в минулому році будівництво доріг в серпні. Ледве-ледве розкрутили всю систему. Укравтодор був неживий взагалі. Тобто, станом на 16 рік Укравтодор був неживий. В серпні ми вийшли працювати, всі розрахунки були заблоковані, заборгованості були величезні в Укравтодорі. Можете запитати укравтодорівців, які працювали. Ми все розблокували, всі відновили, забезпечили фінансування, забезпечили перевиконання надходжень від митниці. В серпні місяці запустили роботи. В минулому році. В цьому році ми вже вийшли на дороги в квітні. Тобто ми маємо в цьому році більший сезон для виконання робіт. Наступний рік ще буде більше. Наступного року ми запускаємо в роботу фонд дорожнього будівництва, дорожній фонд країни. Тобто ситуація буде змінюватися. Так як ми наведемо порядок на дорогах, ми також точно наведемо порядок і в освіті, і в охороні здоров'я, і в економіці, і забезпечимо розвиток України. Але ж в Миколаївській області є проблеми не лише з будівництвом доріг, але і з контролем їхнього стану. Я маю на увазі вантажівки, які постійно руйнують дороги. Так, вагові комплекси. Що з цим? На сьогоднішній день Мінінфраструктури, точніше Укртрансбезпека, завершила тендер на 28 вагових комплексів. Я знаю, що певні області, я думаю, що це треба зробити і в Миколаївській області, закупили самі вагові комплекси, в тому числі, і здійснюють контроль. Тобто контролю на дорогах щодо ваги буде все більше і більше. Безпрецедентна кількість комплексів будуть розміщені вже в цьому році. Я тоді, користуючись такою нагодою, одне таке зауваження. От ми на зйомках стикалися з такою ситуацією, коли стоїть на трасі ваговий комплекс, і вантажівки його об'їжджають, і заради того, щоб його оминути, їдуть через населені пункти, через села, руйнуючи там геть все, у людей тріщать будівлі. Ось треба, щоб хтось... Для цього є Укртрансбезпека. Я думаю, що в кожній місцевості можуть бути будь-які нюанси. Я думаю, що треба тут просто інформувати Укртрансбезпеку і робити блокування переміщення таких товарів. От я бачу, зараз при в'їзді в Миколаїв стоять групи вантажі, вони не заїжджають в місто, тому що відповідні підвищені температури. І потім, там, вони, коли температура спадає, вони заїжджають і привозять. Більше того, на декількох напрямках я бачив сьогодні, в тому числі, вагові комплекси. Тому і вагові комплекси буде більше, і можливості об'їзду буде все менше і менше. До децентралізації. Ви дійсно ініціатор цієї реформи, і вона зараз по країні йде. В Миколаєві, якщо не помиляюсь, 19 вже створено об'єднаних територіальних громад. Але настрої різні. Хтось, хто вже спробував, каже, ну дійсно, да, назад ми не підемо, але багато хто ще бояться, ще якось вагаються, і такими страшилками чимало хто живе. Ви особливо чим готові переконувати, чому у вас така віра в цю реформу, в чому її користь? Я з 2006 року двічі обирався міським головою міста Вінниці. Я є заручником свого власного досвіду. І я пам'ятаю, як жило місцеве самоврядування в тих умовах, і як живе сьогодні. Нам довелося в місті робити серйозні реформи. Місто достатньо велике, 400-тисячне. На момент приходу міським головою і моєї команди ми були на останніх місцях за якістю життя в Україні. Сьогодні Вінниця є містом, в якому якість життя є найвищою в Україні. Це не просто рейтингові показники, це реальна робота, яка дає свій результат. І так, я глибоко переконаний у тому, що при певному наборі інструментів життя в містах і в об'єднаних громадах буде краще і якісніше. Що я хочу отримати від результатів реформи про місцеве самоврядування? Місцеве самоврядування – це децентралізація влади. Я хочу, щоб українці навчались в гарних школах і мали доступ до дитячих садочків. Я хочу, щоб були гарні дороги, гарні поліклініки або лікарні. Забезпечення.
гарне місцеве середовище. До речі, я не побачив гарних площ скверів, можливо, я по Миколаєву десь не в тій частині їздив. Але міста створюються для людей, треба запам'ятати це. Сьогодні місцеві бюджети за 3 роки виросли на 100 мільярдів. От були, наприклад, 80 мільярдів бюджети місцеві в 2014 році. А зараз 180 мільярдів. Уявляєте колосальні цифри, які потрібно сьогодні, я думаю, що там, напевно, мільярд у вас бюджет розвитку міста. Я приблизно так орієнтуюсь. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що переконувати може тільки результат. Більше 650 громад вже створено в Україні. Ви подивіться, як збільшилися їхні бюджети. До речі, я був на підприємстві Agrofusion, яке займається переробкою томатів. І вони мають свої виробництва на території деяких об'єднаних територіальних громад. Навіть подивіться там, у них був бюджет, наприклад, сплата в бюджет була 5 мільйонів. Коли громади об'єднались, у них стало бюджет 25 мільйонів тільки відрахування від одного підприємства. Бюджети збільшились на об'єднаних громадах в 3, в 4, в 5 разів. Які ще можуть бути переконання? Коли громади можуть вже будувати свій садочок для дітей, там, робити ремонт дороги, робити якісний клуб для дозвілля і так далі. Реформа з децентралізації – це реформа, яка впливає на підвищення якості життя людей. Але людей лякає, знаєте що, коли їм кажуть, буде госпітальний округ, да, чи буде опорна школа, і будемо возити туди дітей або там де хворих, от саме дороги, люди кажуть, немає доступності. І вони бояться, що вони взагалі залишаться без нічого. Про дороги, і ми розуміємо, що потрібен час. Треба робити капітальний ремонт країни. Капітальний ремонт потребує проєкту, і потребує професійної команди, і потребує часу і фінансів. Я намагаюся все зараз об'єднати для того, щоб цей капітальний ремонт здійснити. А скажіть, будь ласка, дитина, яка навчається сьогодні без об'єднання, не в опорній школі, а в малокомплектній школі, де на 25 дітей 3 вчителя навчають всім предметам, це нормально? Ні, нас не треба переконувати, але люди бояться. Я ж, ми зараз спілкуємося з вами, але нас будуть чути і ми, мешканці Миколаївської області. І це треба доводити людям, тому що, знаєте, от, у нас же величезна відповідальність перед дітьми. Величезна. Якщо людина вже доросла, вона може вступити в один вищий навчальний заклад, потім в інший. Або змінити свою професію, якщо так кон'юнктура складається. А дитина один раз тільки в житті може піти в садочок, і один раз може закінчити загальну освітню, середню школу. Тому я би хотів, щоб українські діти, які є безумовно, однозначно талановиті, могли отримати якісні знання. Якісні знання вони можуть отримати в опорній школі. Чому вона опорна? Тому що вона є за комплектацією найкраща. І це означає, що такий доступ треба забезпечити. Або ви говорите про лікарню. От іноді я чую вислови про те, що скільки має бути лікарень? Для мене це питання взагалі ні про що. Має бути питання єдине – доступ українців до якісної, забезпеченої лікарні. От я приведу приклад. В Україні 68% людей помирають від серцево-судинних захворювань. Чому? Тому що люди не мають доступу до висококваліфікованої допомоги серцево-судинних захворювань. Не мають. Ми прийняли рішення, і для мене це пріоритет. Ми розбудуємо в цьому році 13 кардіоцентрів, 13, які будуть давати висококваліфіковану допомогу людям, які потребують її відповідно до серцево-судинних захворювань. Це перше. Друга безкоштовна програма «Доступні ліки», яку ми запровадили сьогодні, де людина, яка раніше відмовлялась від лікування гіпертонії, тому що дорого, сьогодні вже може отримати безкоштовні ліки по урядовій програмі. Тобто ці дві речі, що нам дадуть можливість? Вони дадуть нам можливість рятувати українцям життя, які раніше помирали, тому що не було доступу. Я хочу, щоб українець, який має вади з здоров'ям, потрапив в районну лікарню, в якій є якісне обладнання, якісний хірург, який не 100 операцій робить в рік, а робить 2000 операцій в рік, після якого не треба робити повторних операцій, на столі, в якого не помреш, тому що він має відповідний досвід. Це дуже важливо. І от за це ми будемо боротися в рамках і реформи, в тому числі. Але будемо боротися з людьми, спільно з людьми за результат.
будемо боротися спільно з людьми за результат. Оце дуже важливо. Не проти когось, а з спільно. Тільки спільно можуть бути успішні зміни. Ви згадали про позитивні якості лікування. Що для цього треба зробити? Ну, мені здається, що в районах медицина бажає найкращого. Тому що реформа начебто відбувається, але на практиці хто її відчуває? Тому що що відбувається зараз? Треба змінити закони, і ми над цим працюємо. В чому суть взагалі реформи, по суті своїй? Зараз система охорони здоров'я заточена на те, щоб фінансувати заклади охорони здоров'я. Не людей лікувати і не в людей інвестувати, не людей фінансувати, а стіни фінансувати. Тому дуже важливо, щоб змінити цю систему. Кошти мають ходити за пацієнтом. Пацієнт прийшов в лікарню, йому надали послугу. За цю послугу держава заплатила. Але ця послуга має бути якісною. І у людини має бути вибір. Йти в цю лікарню або в іншу. От тут має бути конкурентність. І коли людина сама вибирає, куди йти, вона знає, де краща якість. А держава за це просто платить. Бо це зміна системи. Чому може бути сьогодні супротив? Тому що деякі лікарні просто сидять і чекають, поки їм бюджет просто заплатить кошти на утримання стін і утримання койко-місць. Я хочу, щоб ми фінансували якісну послугу, щоб в лікарні було якісне обладнання, щоб лікар отримав нормальну заробітну плату, щоб людина, яка приходить, мінімальний пакет соціальний був забезпечений, щоб дати безкоштовні ліки. Назвіть мені сьогодні лікарню в країні, де можна отримати безкоштовну медичну допомогу. За ліки треба платити, за операцію треба платити, за наркоз треба платити, за після того, щоб після операції, коли треба виходити, треба платити за догляд і так далі. Це так не працює. Треба змінювати систему, робити реформу, але я ще раз наголошую, разом, тому що користуватись плодами цієї реформи будуть безпосередні люди. Так, як я і говорю про, наприклад, пенсійну реформу. Нам треба, врешті-решт, наш уряд, я вніс чіткі абсолютно зміни до системи пенсійного забезпечення. Сьогодні на вулиці в Миколаєві підійшли до мене військові пенсіонери і кажуть: «Володимирочку, ну коли ви нам пенсії оновите?» А вони праві, тому що вони повиходили на пенсію, і пенсія у них не змінювалась там багато років. Ціни змінились, все змінилось в країні. Але пенсії залишились на місцях. Тобто люди живуть в умовах зубожіння. Ми знайшли варіант рішення. Ми можемо сьогодні підвищити пенсії після того, як парламент прийме. Ми зможемо підвищити пенсії для 9 мільйонів пенсіонерів, а у нас 12 мільйонів пенсіонерів. І тут же перейти до формування нової пенсійної системи для військовослужбовців, для військових пенсіонерів. Це дасть можливість, врешті-решт, привести справедливість в пенсійну систему. Але для цього треба політична воля парламенту. Парламент має прийняти це рішення. І ми його в жовтні вже реалізуємо. Тобто я говорю про що? Ми маємо розуміння того, що потрібно зробити в країні для того, щоб економіка зростала, і все, що напродукує економіка, реінвестувати в якість життя українців. Це і є метою роботи, моєю метою роботи як прем'єр-міністра і уряду. Останнє, мабуть, питання, якщо можна коротко. Ви сказали, що не все вам сподобалось в Миколаєві. На вашу думку, що потрібно зробити нашому меру, якщо, може, користуючись вашим досвідом голови міста, щоб Миколаїв став привабливим, щоб дійсно він якось демонстрував розвиток і таку привабливість для мешканців? Більше, ніж півмільйона місто. З такими можливостями, з таким доступом до інфраструктури портової і так далі, має бути дуже динамічно розвиваючимся. Я не хочу давати парад. Зі сторони це не завжди коректно виглядає. Але я вважаю, що от сьогодні навіть спілкувався з миколаївцями, прекрасні люди. Вони заслуговують до себе, напевно, більшої поваги і більше відданості справи місцевої влади. Це дуже важливо. Мають бути гарний транспорт, гарні тротуари, гарне середовище, гарні дороги. Це все можна робити сьогодні. Якщо там 5 років назад, 4 роки назад, це дуже було важко. І там, я це робив як виключення. Да? Тому що всі, багато хто приїжджав в Вінницю, дивився, і вони просто шаленіли, вони не розуміли, як це ми робимо. От дивіться, по Вінниці. Я позавчора проводив селектор по Україні по підготовці до навчального року.
От Вінниця сьогодні, у Вінниці сьогодні будується 5 дитячих садочків. 5. Одночасно. Знаєте, скільки місто витрачає на це будівництво коштів? Ну, я кого не спитаю, хтось каже 200 мільйонів, хтось каже 250 мільйонів. Ну, дійсно, там 40-50 мільйонів коштує садочок. Жодної копійки не витрачає. Це все будують ті забудовники, які будують житло в Україні, а в Вінниці. Але є інші міста, де житло будують, а садочки не будують. Тобто мова йде про психологію взагалі управлінців на місцевому рівні. Тобто хтось може на хабар проміняти, умовно кажучи, майбутнє українських дітей. Це неприпустимо. Тому ці системи треба, ну, розуміти просто. І я би дуже хотів, щоб високий рівень життя був в кожному місті. Я ще раз наголошую, повноваження і кошти у вас є. Господарський підхід, і за декілька років ситуація може змінитися кардинально, і ви можете бути, ну, дуже динамічно розвиваючимися. Чого, до речі, я вам і бажаю. Я бажаю, щоб кожне українське місто, і, зокрема, Миколаїв, було успішним, квітучим, гарним, зручним і комфортним. Це дуже важливо. І я просто, напевно, раджу вам, тисніть на владу, щоб влада не була байдужою до тих проблем, які перед нею ставлять мешканці. І бізнес повинен відгукатись. Безумовно. Дякую. Дякую вам.